Безпілотники, урагани, різні набої і навіть у перспективі винищувачі. Таким переліком продукції власного воєнпрому Лукашенко похвалився перед глядачами офіційного пулу та силовиками, яких зібрав, щойно стало відомо про пошкоджений на військовому аеродромі Мачулищі розвідувальний російський літак А-50. Несмотря на безпрецедентне санкційне давлення, ми производимо достатньо вооружения і воєнної техніки для нужд білоруської армії. Це зв'язано з тим, що все, що нам треба, я имею в виду оружие железа, мы запросто получаем из России. А вот то, что касается микроэлектроники, оптоэлектроники, оптики и прочего, хвала тем, кто сохранил производство, доставшееся нам от Советского Союза, и таким образом вместе с Россией мы можем производить любые типы вооружений. А ще експортувати зброю в 57 країн світу. Ба більше, найближчим часом Лукашенко може замахнутися на виробництво винищувачів, як обіцяв під час останнього візиту до Путіна. Правительство готове вийти на производство самоліта МіГ-25, по-моєму, який себе хорошо в Україні показує. Штурмовик, да, робоча лошадка. Готовы даже в Беларуси производить при соответствующей небольшой поддержке Российской Федерации. В усіх виступах і інтерв'ю Лукашенко переконує, білоруська економіка попри все справляється з західним санкційним тиском. І у виробництві, якщо щось з імпорту ще не навчилися виготовляти, то це лише питання часу. Сьогодні спеціалісти говорять, не переживайте, передайте Владимиру Владимировичу, ми виконуємо все необхідне. Ну, вот чуть-чуть габариты будут больше, но в ближайшее время мы знаем, куда идти, что делать. Тим не менш, ЄС продовжив дію персональних обмежень проти диктатора та його поплічників. І впродовж минулого року запровадив цілу низку додаткових торговельних санкцій, зокрема на деревину, метали, цемент, гумові вироби, продукцію багатьох ключових підприємств. А також заборонив ввезення до країни товарів подвійного призначення. Усе це вилилося у майже 13-відсоткову, удвічі більшу прогнозованої інфляцію. У підсумку, звичайний споживчий кошик для білорусів здорожчав майже вдвічі. Тож Лукашенко навіть запровадив безпрецедентне заморожування цін. Та жителі Білорусі втішаються хоча б тим, що країна зберігає вигляд стабільності. Тут ми спокійні, у нас все є в магазинах. Не сказати, що вже так. Ну, тут спокійно, да. А я думаю, в Мінську спокійно. Ми, в принципі, ми народ маленький, ми ж нічого не можемо зробити, правильно? Ми тільки можемо вірити. Тим часом ЄС готує новий санкційний пакет проти Білорусі. До нього мають увійти обмеження щодо нафти, вугілля, металопродукції та золота. Вони відповідатимуть більшості санкцій, уже запроваджених ЄС проти Росії, включно з забороною на імпорт ключових технологій і ліміти в енергетичному секторі країни. Ну а сам Лукашенко від сьогодні з триденним візитом у Китай. І на думку представників Інституту вивчення війни, окрім торгівлі та інвестицій, самопроголошений білоруський президент говоритиме з керівництвом КНР. Ольга Жудецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».